ситуації зі звітом про ситуацію на газовому ринку. Чому кожен українець повинен платити за грабіжницькі тарифи, за те, що «Нафтогаз» отримує космічні зарплати і премії, коли вони залазять у кишеню до кожного українця? Чому ми, кожен українець, повинен платити ціну за газ, яка у 10 разів перевищує реальну його вартість? Чому пенсіонери, безробітні, вчителі, лікарі повинні платити за те, що Коболєв, голова «Нафтогазу», отримує 3 мільйони гривень зарплати щомісяця і 45 мільйонів євро премії, які вони вже вивели на рахунки до своєї мами в Америку? От де має бути реальна боротьба з корупцією, коли грабують українців. Тому ми вимагаємо, щоб парламент невідкладно розглянув постанову про скасування рішення уряду про підвищення цін на газ, щоб парламент прийняв рішення про мораторій на підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. Ми вимагаємо підключити всі міста України до газу, щоб люди не мерзли у власних хатах, щоб діти маленькі не мерзли у дитячих садках і школах, щоб хворі люди не мерзли у лікарнях. Тому що сьогодні «Нафтогаз» не дає лімітів на газ, якщо не відшкодовано заборгованості, якщо немає 50% предоплати, де місцевим бюджетам взяти на це гроші? І сьогодні мільйони українців, які мерзнуть у холодних квартирах, стали заручниками цієї грабіжницької політики. Парламент зобов'язаний прийняти рішення, де дати команду уряду і «Нафтогазу» підключити усю опалювальну систему до газу. Тому що, наприклад, у тому ж Павлограді вони будуть або спустити воду, щоб не порвало труби й батареї, або отримаємо новий Алчевськ. Пам'ятаєте, кілька років тому, коли вся країна спостерігала за трагедією Алчевська, які мерзли десятки тисяч мого рідного Алчевська, мерзли у холодних квартирах. І потім мільярди тратили на відновлення інфраструктури житлово-комунального господарства. Сьогоднішня політика уряду, «Нафтогазу», нинішньої влади на чолі з президентом Порошенко приводить до того, що вся країна перетвориться в новий Алчевськ. Мільйони українців сидітимуть у холодних квартирах, мільйони українських дітей будуть у холодних школах і дитячих садках, тому що у них немає грошей платити драконівські тарифи за газ і за комунальні послуги. Вирішення цієї проблеми – зупинення підвищення тарифів на комуналку, справедлива ціна на газ, наведення порядку в ціноутворенні, збільшення видобутку власного газу і енергомодернізація, щоб масштабні програми енергомодернізації, а не консервації бідності, і коли ті мільярди через субсидії йдуть у кишені до олігархів. Крім того, відновлення порядку нарахування субсидій для українців, щоб кожен, хто потребує, міг отримати цю субсидію, і відновлення соціальної норми споживання газу. Не може пенсіонери з 1500 гривень пенсії платити таку ж ціну за газ, як мільйонери, як голова «Нафтогазу» Коболєв із їхніми космічними зарплатами. Поки парламент не прийме цього рішення, ми не будемо голосувати за будь-які інші рішення, крім питань оборони. Там, де питання оборони, де питання безпеки, де питання життя людини, це ми підтримуємо. Усі інші рішення ми голосувати не будемо. Ми вимагаємо, щоб парламент невідкладно викликали до Верховної Ради голову «Нафтогазу», голову уряду, голову НКРЕКП, і щоб ми присвятили абсолютно стільки потрібно часу для вирішення проблеми і зниження тарифів, і зниження цін на газ. Це наша вимога до парламентської коаліції, до парламенту. До людей, які вийшли на мітинг, щоб дати їм доступне розмитнення їхніх автомобілів, ви виходили? Готові з ними спілкуватися? Ми виходимо до всіх людей, хто потребує нашої допомоги. За цей закон будете голосувати? Ми будемо голосувати за будь-які закони, щоб захистити українців, дати їм нормально жити. Більше того, ми запропонували план зниження вартості газу, абсолютно чіткий, який дасть можливість отримувати вдвічі менше газ по ціні. Щоб весь український газ, в постанові, яку я зареєстрував, весь український газ повинен йти на потреби ЖКХ. Це дасть можливість удвічі знизити ціну на газ, утричі знизити вартість тарифів. Ось мій план президента Ляшка, якщо цього не зробить влада. З євробляхами що? Я вже відповів на питання. Ми голосуємо за ті закони, які вирішують проблеми українців. Дякуємо.